Ілля півтора року разом із дружиною та чотирма дітьми мешкає у орендованій квартирі. Каже, за оселю платить небагато. Проте власниця натякнула, що скоро доведеться з'їхати. Заранее уже присматриваюсь к ценам, и цены, конечно, не дешевые. Так как у меня, ну, 6 человек, мне надо как минимум хотя бы трехкомнатно. Я бы с удовольствием взял бы там всех, какой-то или дом, или квартиру. Я живу там по какой-то государственной, чтобы, хотя процент был намного меньше, чем в банке. В Україні діє низка програм із пільгового кредитування. Зокрема, це стосується молоді, переселенців і ветеранів АТО й ООС. Однак, далеко не всі ці проекти фінансуються. Единственная программа, которая работает на сегодняшний день в Украине и в Донецкой области, это кредит за счет средств статутного капитала Держмолоджитла. Нами в этом году было выдано около 6 кредитов. Чем больше людей зарегистрировано у нас в нашем списке, тем больше на Донецкую область предоставляется средств на выдачу таких кредитов. Також уже з тиждень у Маріуполі діє місцева програма «Доступне житло». Тобто працівники комунальних підприємств, мерії, переселенці та молодь віком до 35 років можуть взяти кредит на квадратні метри на пільгових умовах. Для работников бюджетной сферы городской совет гарантирует компенсацию в размере 40% тела кредита. Для молодежи единственное льготное условие – это 3% ставка. Если это будет вторичный рынок, естественно, можно самостоятельно искать. Да. Если это будет новое строительство, то город будет предлагать конкретные дома. Документи приймають у ЦНАПах. Насамперед просять заяву, довідку з роботи для працівників комунальних підприємств, а для внутрішньопереміщених осіб обов'язковою є довідка переселенця. Заявник має подати також копії паспортів всіх членів родини, копії свідоцтв про народження дітей, копія свідоцтва про шлюб, копії довідок про присвоєння податкового номеру на всіх членів родини, довідки про реєстрацію місця проживання і документи про підтвердження грошових доходів всіх членів родини. В установі додають, від початку дії послуги прийняли вже 12 заяв. Максим Чумак, Артем Карабецький, Кирило Піхно, телеканал «Донбас».